Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні в нас буде заняття з ознайомлення з природою, життя рослинок. Сьогодні в нас буде з вами незвичайне заняття. Ми помандруємо в незвичайну лабораторію, в якій ви станете справжніми науковцями. Ось подивіться, що ви тут побачили? Звичайно, це рослини. А скажіть мені, будь ласка, як ви гадаєте, багато є рослинок? Ну, звісно, багато. Вони живі. Без води і світла вони не можуть рости. Вони належать до живого світу природи. Мають різну будову. Різняться тим, що можуть рухатися, тягнутися до світла, живитися водою, корисними речовинами. Давайте ми з вами послухаємо вірш і дізнаємося, про що ми будемо з вами сьогодні говорити. Квіти, квіти, чарівні квіти, кольорові, великі і малі. Ви умієте душу ними зігріти, бо й самі ви душа нашої землі. Ви вже зрозуміли, що сьогодні ми з вами будемо говорити про рослинки, зокрема про квіти. Давайте разом з вами подумаємо, як ростуть наші рослинки. А зараз давайте з вами пригадаємо, які насіння ви знаєте. Більшість рослинок розмножується насінням, і у кожної рослинки воно своє. Давайте пригадаємо насіння городніх рослин. Це гарбуз, кавун, кріп, огірочок, квасолька. Насіння дикорослих рослин. Липа, каштан, берізка. Насіння садових рослин. Чорнобривці, айстри. Дітки, ми восени збирали насіння квітів. А хто скаже, навіщо? Звичайно, щоб весною знову посадити їх в землю. Давайте назвемо квіточки, які ви знаєте. Це чорнобривці, айстри, нагідки, мак. А як ще можуть розмножуватися рослинки? Звичайно, є рослинки, які розмножуються вусами. Наприклад, такі як суничка. Соничка, полуничка. В них виростають вусики, на яких потім робиться маленький кустик з коріннячком. Ми його відрізаємо і садимо в землю. А зараз послухаємо вірш про квіти. А у мене проліски під вікном цвітуть, і тюльпани радісно потім проростуть. Ось нарциси гордо вилізли з землі, щастя всім приносять квіточки малі. А зараз давайте поглянемо на будову рослинки. Вони всі дуже схожі між собою. Подивіться, будь ласка, з чого воно складається. Вони складаються з кореня, який міцно тримається в землі. Від нього йде стебло, яке утримує повністю рослинку. Також на ній є листочки. Вони бувають різної форми. І живлять рослинку, випаровують зайву вологу, отримують кисень. Стебло плавно переходить на квіточку, яка цвіте, тягнеться до сонечка. Але з часом з квіточки стають плоди. У кожної рослинки вони різні. В деяких воно стає в майбутньому насіннячком. Дітки, а пам'ятаєте, з Наталією Леонідівною ви саджали на підвіконні невеличкий город. Ви туди садили цибульку. Пам'ятаєте? І ось є такі рослини, які також розмножуються цибулиною. Це тюльпан, нарцис, конвалія. А ще є рослини, які розмножуються бульбою. Я думаю, що ви всі допомагали своїм бабусям садити картоплю.
І ось таким насіннячком розмножуються також деякі рослинки. А зараз давайте ми з вами трішки відпочинемо. Давайте уявимо з вами, що ми квіточки. Наші ніжки – це корінчики, які міцно тримаються з землі. Наш тулуб – це стебло, яке тягнеться до сонечка. Наші ручки – це листочки, які живлять рослинку. І давайте уявімо, що подув вітерець, який колише наші листочки. А ми голівки свої потягнемо до сонечка. Молодці! Дітки, подивіться на склянку. Як ви гадаєте, що це? Так, це листочки, це живці, які я заздалегідь підготувала. Я відламала його від великого вазона, поставила у склянку з водичкою, і він пустив корінчик. А сьогодні ми з вами попробуємо його посадити в землю. У нас є горщичок. А тепер ми з вами візьмемо горщичок і наберемо туди землю. Я думаю, у вас їх є лопатки, але я не знайшла, я взяла таку от пластмасову ложечку. Набираємо землю. Так, набрали. Для кожного горщичка така є підставочка. Це для того, коли поливати квіточки, щоб водичка не розтікалась по підвіконню. Іншою стороною я зроблю таку невеличку дірочку посередині. Так, і давайте ми її поліємо водичкою. Ось так, налили небагато водички. Зачекаємо, поки її не буде видно. Беремо наш пагінець і вставляємо в дірочку. Обережно пальчиками нагортаємо землю навколо нашого пагінця. Ось придавлюємо земельку. Ось, і ми посадили з вами вазончик. Дітки, а зараз я пропоную вам зі своїми матусями посадити таку квіточку вдома. До нових зустрічей!